Як добре і утро. Анонсували, доброго ранку. Переходимо до розмови з нашим вельми шановним гостем. Олег Сердюк сьогодні разом з нами, перший заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства, головний лісничий. Доброго ранку. Добрий ранок. Здравствуйте. А ми знаємо, пройшов у нас конкурс нещодавно «Людина і ліс». Давайте одразу перейдемо до цієї тематики. Розкажіть, будь ласка, як все проходило, хто брав участь? 1 червня було підведено заходи конкурсу «Людина та ліс». Це був другий етап конкурсу. Він проходив в рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Він складався з двох етапів. Перший етап – це на рівні державних лісогосподарських підприємств. В ньому прийняло участь в цьому році 487 дітей. Із них це 179 творів і 308 малюнків. Діти щорічно активно приймають участь, і якщо аналізувати і порівнювати з минулими роками, то стабільно у межах 500 учасників завжди приймають участь в цих конкурсах. 500 учасників – це Кіровоградська область? Так, да, це виключно Кіровоградська область. Це всі райони нашої області. І перший етап – це проводиться на рівні державних підприємств. Так, і в цьому році було 487 учасників. На першому етапі було відібрано 9 кращих малюнків і 9 кращих творів. І вони були подані на другий етап, це на рівні обласного управління, де спільно з залученням департаменту освіти, також наші спеціалісти з обласного управління, була створена конкурсна комісія, яка проводила відбір. Все-таки з цих 9 творів і 9 малюнків потрібно було відібрати все-таки краще. І 1 червня, ми завжди його приурочуємо до Дня міжнародного захисту дітей, були визначені переможці і проходило на базі вони Київського лісгоспу. У нас була виїзна колегія, і під час колегії було проведено нагородження дітей, які зайняли перші, другі, треті місця в двох конкурсах. А які подарки? Да, розкажіть, це ж важливо для дітей. Да, ми зазвичай вже другий рік практикуємо, що ми все-таки дітям вручаємо кошти. Тобто в еквіваленті, так, ще в минулому році було побажання таке, що все-таки, щоб не подарунки, щось, а те, що діти тоді самі собі хочуть придбати. І от за перше місце в нас було 1000 гривень, за друге – 700, за третє – 500. І за участь… Хочеться навчити малювати. Це за рисунок, так? От просто. Це за перше місце по малюнку – 1000 гривень, і за перше місце по твору – теж 1000 гривень. А давайте подивимося, які малюнки. Я так розумію, ці роботи вас впечатлили. Так, ми з собою взяли малюнки. Ось, будь ласка, це перше місце. Хлопчик з Компанійської загальноосвітньої школи. Це учень першого класу. Та ви що? В якому сенсі учень першого класу? Він це сам малював? Йому 7 років? О, Боже, які таланти. Ні, я відчуваю, що я не зможу конкурувати в таких умовах. Так, на самом деле. Боже, які талановиті у нас люди, а? Якщо ще в продовження. Володимир Садовий. В конкурсі на малюнок беруть учні перших четвертих класів. Твір пишуть учні п'ятих-восьмих класів. Давайте покажемо інші малюнки. Давайте, можна всі посмотрети, знаєте, як Марина Світловодська загальноосвітня школа. Це друге місце, так, у нас? Марина, скільки їй літ? Я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, вона другий клас мав. Так, от такий рисунок. Ну і довго комісія вважала, все-таки було визначено два третіх місця, не змогли. Я взагалі не уявляю, як якщо 500 учасників, це ж скільки малюнків, це ж кожну дитину не хочеться образити. Так, я покажу. У нас два третіх місця, це в нас Олександра Григорчук, це Березобалківська загальноосвітня школа, Гайворонський район. І ось є ще. Друге, Олександр Бородатий, це Трепівська школа, це Знам'янський район. Я так розумію, головною метою конкурсу є популяризація, в принципі, що треба цінувати природу, що треба її берегти. Головна мета цього конкурсу – це підвищення рівня усвідомлення школярами ролі і значення лісів в житті людини. Основні завдання, які ми ставимо і які передбачені положеннями, це формування екологічної свідомості школярів. Тому, от ви бачите, що ми залучаємо до малюнку, це учні 1-4 класу. Самого дитинства треба починати. Їм, можливо, важче написати буде твір, висловити свої думки і виложити їх на папері,
Тому твір пишуть вже старшокласники, 5-8 клас. Це також ми хочемо їм розказати, щоб вони самі висловили свої думки і також, щоб вони знали, які існують проблеми на сьогодні, як лісівничі, так і екологічні. Також це розширення їхніх знань з основ лісівництва. Ну, що за, будемо казати, що собою представляє лісівництво взагалі. Також в процесі відбору кращих творів і малюнків ми вже бачимо, де діти більш обдаровані, які можуть свідомо мислити, виложити те, що вони бачать, які є на сьогодні вже проблеми, щоб хотілося їм бачити краще. І ми їх активно залучаємо до співпраці з нашими підприємствами, з нашими лісівниками. А яким чином вони співпрацюють? Ну, на сьогодні в нас діє 37 шкільних лісництв в області. Це близько 1000 дітей залучені до роботи з лісовим господарством. Починаючи на рівні лісництв, лісогосподарських підприємств, це починається від збору насіння, посадки лісових культур, догляду за лісовими культурами, також постійні екскурсії і до лісу, тому що ліс – це складова ціла. Це і флора, і фауна. І діти дуже активно приймають участь у всіх цих заходах. І є надійними помічниками, і багато з них в подальшому, коли закінчують школу, все-таки обирають професію лісівника. Я не кажу, що всі тисячу, але якийсь відсоток залишається працювати в лісовому господарстві. І ми вважаємо, що нехай він і невеликий той відсоток, але це показник того, що ми все-таки зуміли привити дітям ту любов і дати можливість, щоб вони продовжували навчання. Для цього вони отримують від Державного агентства цільові направлення. Якщо є бажаючі, то... Тобто, коли вони допомагають, це все безоплатно, так? Да? Це просто на, як то кажуть, на громадських гурток. Засадах. Так, да, на громадських засадах. Угу. Да. Понятно. Скажіть, будь ласка, чи є якісь всеукраїнські конкурси, чи це, в принципі, кіровоградський масштаб і далі... Ну, раніше ці конкурси проводяться в 10-й в цьому році. Раніше переможці на рівні обласних перші місця подавалися на Київ до Товариства лісівників і Державного агентства, де відбиралися ще краще. Ну, зазвичай, якщо я не помиляюсь, вже 3 чи 4 роки на рівні держави цей конкурс підсумки не підводиться. Тільки на рівні областей. Приємно, що на рівні області ми виділяємо таких талановитих дітей. Ми дякуємо вам за вашу роботу, за пропаганду, за те, що ви навчаєте дітей і прививаєте їм любов до природи. Дякуємо вам за вашу роботу. Спасибо большое. Надіюсь, що ще більше людей у нас буде працювати в цій сфері. І наступний конкурс буде ще масштабніший, хоча куди вже 500 учасників. Да. Наснаги вам, удачі, дякую. А ми рухаємося далі. Спасибо. Зустрінемося за декілька хвилин.